Священний секретар Кременецько-Почаївського заповідника Володимир Собчук показує видання «Кременецька земська книга» 1578 року. Каже, видали її цьогоріч накладом 100 примірників. У книзі представлено фотокопію рукопису та розшифровку тексту 1578 року. Книжка вийшла в серії пам'ятки української мови. Загалом таких в цій серії, яка видається з 1960 року, всього-навсього вийшло 2,5 десятки книг. І одна із них саме ця книга. Вона показує взірці мови і життя другої половини 16 століття, Південної Волині, тої частини, до якої відноситься зараз місто Кременець. Книжка написана староукраїнською мовою, діловою мовою, якою у той час користувалися в усіх канцеляріях. Відповідно, кирилічним шрифтом, скорописом. Самі записи відзначаються тим, що тут йде скорочення слів, є багато слів під титлами, цифри позначені літерами і таке інше. І, звичайно, такий текст рукописний може читати тільки спеціаліст. Оригінал книжки зберігається у Києві, Центральному державному історичному архіві України, де всі подібні книги зберігаються. Вони звезені туди з усієї України. У Кременці ці книги були до 1852 року. В експозиції виставки також представлено 6 оригіналів карт Кременецького повіту. Дві з них – 1869 та 1876 років. Гравюра Почаївської лаври та опис Почаївського монастиря. Ревізькі казки з фонду Тернопільського обласного архіву. Ревізькі казки – це такі своєрідні акти, які в Російській імперії проводились перепис своєрідної населення. Так, в Волинській губернії проводились переписи в 1795, 1811, 16, 1850 та 1858 роках. Ми представили періодичні видання 19-го, середини 20-го століття. Одним із найцікавіших і такі по наповненості є Волинські єпархіальні відомості. Цінним є те, що в нас практично вони виходили з 1868 року до 1918, і в нас, власне, є з наступного року видання. Ці всі майже весь період, який вони виходили в Житомирі Почаївській лаврі до 1908 року, а потім почали виходити в Житомирі. Директор обласного державного архіву Федір Полянський розповів, для чого організували виставку. Кожне перше джерело, воно містить в себе масив інформації, яким є цікавим для дослідження, перш за все, суспільних відносин в Україні, для розуміння староукраїнської писемної мови, для того, щоб ми могли більше знати про історію нашого краю, про історію великих особистостей. Анжела Шова, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.